Вас вітає безкоштовна онлайн-система SoftFarm. Тема нашого навчального відео – це аналіз виробничої собівартості. Виробнича собівартість – це виражені у грошовій формі поточні витрати підприємства на виробництво продукції та виконані роботи. До неї входять прямі матеріальні витрати, витрати на оплату праці та інші прямі витрати. За допомогою нової функції ви зможете обрахувати всі витрати, вирахувати ваш прибуток і в результаті отримати узагальнюючий показник економічної ефективності – рентабельність виробництва. Розпочинаємо нашу роботу, як завжди, з головної сторінки. В головному меню в модулі «Технологічні карти» обираємо розділ «Виробнича собівартість». Виробнича собівартість розраховується автоматично після того, як ви затвердили вашу технологічну карту. Розрахунок відбувається по окремій культурі на основі даних виробничого плану та технологічної карти. Отже, розпочинаємо аналізувати таблицю. Період витрат – основний, тобто завершене виробництво, культура – додається та культура, по якій була сформована технологічна карта. Ми розглянемо на прикладі гречки. Напевно, кожний агроном в своїй практиці зіштовхувався з необхідністю аналізу досягнутих результатів в зрівнянні з запланованими, тому таблиця структурована за плановими та фактичними показниками. Тобто, коли ви зберете врожай і будете знати фактичну врожайність, можна буде аналізувати ці показники. Площа, тобто вся площа вашого поля. Валовий збір – це об'єм фактично виробленої продукції сільськогосподарських культур зі всієї площі посіву. При врожайності 12 центнер на гектар та площі 100 гектарів валовий збір становить 1200 центнер. Дохід. Дані автоматично додалися з вашого виробничого плану. Витрати – це сума всіх прямих витрат, тобто витрати на оплату праці, паливно-мастильні матеріали, на добрива та інші витрати. Прибуток розраховується як дохід мінус витрати. Наступний показник, який ми розглянемо, це рентабельність, тобто показник економічної ефективності. Рентабельність розраховується шляхом зіставлення прибутку з витратами. Прямі витрати поділяються на витрати на зарплатню, на паливно-мастильні матеріали, на насіння, на засоби захисту рослин, на добрива та послуги. Витрати поділяються на витрати на 1 гектар та на 1 центнер. Щоб розрахувати витрати на 1 гектар, потрібно суму всіх витрат поділити на всю площу поля. Для того, щоб дізнатися витрати на 1 центнер, потрібно витрати з 1 гектару поділити на врожайність. Дохід також поділяється на дохід з 1 гектару та з 1 центнеру. Щоб розрахувати дохід з гектару, потрібно суму всього доходу поділити на всю площу. Щоб розрахувати дохід з 1 центнеру, потрібно дохід з 1 гектару поділити на врожайність. Таким чином, ми зробили аналіз виробничої собівартості. Обрахунок собівартості здійснюється з метою визначення ефективності запланованих і фактично здійснених робіт та заходів, які спрямовані на розвиток та вдосконалення виробництва, а також обґрунтування цінової політики підприємства. На цьому наше відео підходить до завершення. Підписуйтесь на наш канал на YouTube української онлайн-системи SoftFarm. Я з вами прощаюсь. На все добре та до нових зустрічей!